Доброго дня! Хочемо представити вам наш безсіменний безнасінневий гібрид Fascination. Це лідер від компанії Syngenta на ринку безнасінневого гібриду, найбільш продаваємий у світі, добре знаний в Європі, в Америці, в Ізраїлі, перше місце займає. Це окремий такий сегмент, великий безнасінневий кавун. Ми звикли, що безнасінневі кавуни, вони такі маленькі, 1,5-2 кілограми. Там є свої нюанси вирощування. По Fascination ми бачимо, що це крупний плід від 5-6 кілограм до 8. Дуже потужна рослина, ви бачите, що все поле закрито, завязі ми там практично не бачимо, хоча є дуже багато. Тобто добре пристосовано для літніх умов. По густоті вже перевірена схема, можна йти від 4 до 6 тисяч рослин, саме Fascination, плюс відповідна кількість гібридозапилювача. При меншій схемі у вас виходять такі більші кавунчики, там під 8 кілограм, при густоті там 6-5-500 виходять такі порядка 6 кілограм там. Якщо умови дуже складні, ну 5-5,5, але менше він не буває. Тобто, крім переваги, то, що він добре росте в будь-яких умовах, такі досить стійкі до стресів, це самі розміри і урожайність його. Ну, також якось м'якоті. Вона щільна така, хрустка. Гібрид добре зберігається, добре їде, їде на експорт. Лежить в холодильниках добре, особливо там, якщо вересневі збори, коли температури вже ниже. Ну і дуже презентабельний в розрізі.